Співробітники Миколаївводоканалу продовжують ремонт аварійного колектора на вулиці Чкалова. Миколаївська область прийняла від Дніпропетровської всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України». Тенісистка з Миколаєва вийшла до другого раунду турніру в Індіан Уелсі. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Аварійний колектор на вулиці Чкалова замінять за 10 діб. Про це журналістам Суспільного повідомив Борис Дуденко, генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Подробиці у матеріалі. Роботи розпочались 18 лютого. Замінено 25 метрів колектору. Зараз ми будемо міняти ще 70 метрів цього колектора, санувати трубою пластиковою, для того, щоб пропустити сток. Справа, ну, складність заключається в тому, що дуже велика глибина залягання колектору, більше 6 метрів, да, тому приходиться, ну, дуже складних умовах працювати, тому трошки стримує швидкість цього. Гроші на трубу, що замінять, виділили з резервного фонду міста. Коштів для того, щоб замінювати, поки що достатньо. Причина аварії – газова корозія. Наслідки для міста при процесі автоматично-хімічного руйнування металів і сплавів у колекторах – відключення води. Колектор лежить в нормальних уклонах, але його стан, ви бачите, що робиться, він провалюється. Даний колектор розташований на території двох районів міста – Інгульського та Центрального. Зараз вода у водопроводі є. Тому що ми перекачуємо, ми змогли трошки пропустити стоки і достатньо ми їх перекачуємо. Я думаю, що мешканці не відчують того, що ми міняємо тут колектор. Нова пластикова труба розміром 475 мм розрахована на 50-60 років роботи. Нагадаємо, перший провал на каналізаційному колекторі стався 18 лютого. 22-25 лютого сталося ще два провали. 6 березня працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» замінили 25 метрів труби. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська область прийняла від Дніпропетровської всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України». Захід присвячений 75-й річниці визволення України від нацистів. Члени ветеранських організацій Миколаївської та Дніпропетровської областей зустрілися на кордоні своїх областей, аби вшанувати пам'ять загиблих під час визволення регіонів від окупантів під час Другої світової війни. 82-річний Альберт Чалов – представник ветеранської організації з Дніпропетровської області. 50 років служив у Збройних силах України. Розповів, як звільняли його регіон. Освобождення Дніпропетровської області проходило... Звільнення Дніпропетровської області тривало з 8 вересня 1943 року до 9 березня 1944. Другий Український фронт, Третій і частково Четвертий Українські фронти безпосередньо звільняли Дніпропетровську область. Ці події відображені і в серцях ветеранів, які брали участь у цих подіях, і у всіх наступних поколіннях. Ми намагаємося нагадувати і передавати. Про традицію ветеранських організацій розповів Олексій Пилипчук, член президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Символізує те, що передається з одної області до другої області, передається пам'ять поколінь. Тому що визволення Миколаївської області почалось з Дніпропетровської області. Ми йдемо тим шляхом, котрим в березні 1944 року танковий корпус генерала Єфіма Пушкіна, Героя Радянського Союзу, починав визволення Миколаївської області імені з цієї сторони, зі сходу. Після спілкування та спільних фото рушають до Казанки. 9 березня 1944 року селище звільнили від окупантів. Ветерани, діти війни та учасники бойових дій поклали квіти до пам'ятника танку Т-34. Далі вирушили до меморіалу слави. Долучився до ходи 32-річний Віталій Поляков, ветеран антитерористичної операції. У 2015-2016 роках захищав кордони України в Авдіївці. Як ветерани ми всі солідарні один до одного, ми підтримуємо один одного, тому що це братерство, це підтримка, це повинно так бути. Якщо цього не буде, то у нас не буде сильного нашого українського суспільства, яке
може діяти в різних ситуаціях. У Казанківському будинку культури для представників Миколаївської та Дніпропетровської областей влаштували концерт. На сцені ветерани Дніпропетровської області передали всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України! Миколаївський». Дніпропетровська область передає нашій області символи. Ну, які в цьому разі символи? Вони нам передали штандарт Третього фронту, гільзу з землею, з монументів слави Дніпропетровської області. Ну, якщо говорити про штандарти, то це символ армії, яка освобождала, ну, визволяла Україну, в тому числі Дніпропетровську і Миколаївську область. Ну, такі символи багато чого значать для воїнів, тому що вони під цими символами воювали, здобували перемогу. Таку естафету в Україні влаштовують один раз на 5 років. Гільзу та штандарт дніпропетровські ветерани отримали від донецьких. Миколаївські ж передадуть їх одеситам попередньо 2 квітня. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. Тенісистка з Миколаєва Катерина Козлова продовжує виступи на турнірі серії «Прем'єр Мандаторі», який триває у американському «Індіан Велсі». У першому колі основної сітки українка переграла чеську тенісистку Катерину Сінякову. Матч тривав 91 хвилину. Протягом гри українка виконала 2 подачі на виліт, а також не припустилася жодної подвійної помилки. У особистій історії зустрічі з Сіняковою Козлова здобула 2 перемогу у 3 матчах. У наступному раунді 114-та ракетка світу позмагається з 34-м номером світового рейтингу білоруською Олександрою Соснович. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня. Більше новин дізнавайтеся у наших наступних випусках.